Розповімо про благодійні аукціони на підтримку Збройних сил України. Ну, власне, нагадуємо, що такі благодійні аукціони проводяться у Хмельницькій міській територіальній громаді вже далеко не вперше. Цього разу лотами є трилогія, лотом трилогія ретро-романів про проскурів нашої письменниці Ольги Саліпи, хмельничанки, лауреата найбільших літературних конкурсів, таких як «Коронація слова», «Грант коронація слова», «Смолоскипи», «Гранослов», а також відзнаки премії імені Богдана Хмельницького у галузі літератури. Отже, що, власне, треба зробити, щоб скористатися цим унікальним шансом, аби допомогти нашим захисникам та захисницям? Усі три книги матимуть автограф авторки. Більше того, вона вручить їх особисто і розкаже цікаві факти щодо створення цих романів. Початкова ціна трилогії із автографом – 1500 гривень. Початок аукціону стартував ще 30 січня. І, власне, у коментарях варто вказувати ставку на лот. Це, наприклад, на сторінці Управління культури та туризму Хмельницької міської ради у мережі Фейсбук. І переможця, що цікаво, визначатимуть вже сьогодні. Тобто у вас є ще всі шанси, аби долучитися до цього благодійного аукціону. Отже, о 20-й годині за найвищою ставкою все-таки буде обрано переможця благодійного аукціону. До речі, 12-го. І, власне, про цей благодійний аукціон, який у Хмельницькій міській територіальній громаді реалізовується за ініціативи саме Управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, про тих 11, що вже проведені, про те, як долучаються жителі Хмельницької міської територіальної громади до участі у таких аукціонах. І не лише про це. Давайте будемо говорити із людиною, яка зараз перебуває на Zoom-зв'язку. Це Ірина Бачинська, начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради. Слава Україні, пані Ірино! Героям слава! Вітаю, студія! Вітаємо вас! Дякую, що долучилися, пані Ірино. Ну, бачите, я тут вже анонсувала те, що має відбутися саме сьогодні ввечері, підбиття підсумків 12-го благодійного аукціону, а вас попросимо, аби ви розповіли про тих 11, які вже відбулися. Коротенько. Ну що ж, нам є чим похвалитися. Насправді, зараз завершується, сьогодні о 20.00 завершується 12-й черговий благодійний аукціон. За підсумками проведених 11 благодійних аукціонів, нам вдалося зібрати 227 тисяч гривень. Вже на частину коштів цих придбано дві автівки і передано хлопцям на фронт. Це дві автівки Volkswagen T5. А наразі ми акумулюємо надалі кошти і також плануємо придбати необхідні автівки для наших захисників. Пані Ірино, було сказано, що оці от лоти можуть запропонувати і жителі громади. Тобто будь-хто, хто вважає за потрібне таким чином долучитися до благодійного аукціону, може щось запропонувати своє. Власне, чи проявляли таку ініціативу наші містяни? Ну, відверто кажучи, абсолютно всі лоти саме отримали ми від небайдужих, зацікавлених мешканців нашої громади. Стартували ми з співробітництва з директором і засновником музею футболу. Саме тому і аукціон розпочався зі сторінки управління молоді і спорту, тому що практично всі 10 початкових лотів були саме на тему спорту. Це були вратарські рукавички, футбольний м'яч з автографами гравців, футболістів. Все це ми отримували саме від мешканців нашої громади. Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, до речі, принагідно запрошую всіх долучатися, і якщо у когось є цікавий лот з історією якоюсь або просто цікавий лот, будь ласка, телефонуйте нам 76 57 47, це телефон організаційного інформаційного управління, або пишіть нам на електронну скриньку inform@khmy.gov.ua. Ми будемо раді всім, хто долучиться, і обов'язково будемо виставляти ваші лоти у нас на благодійному аукціоні. Таким чином ви підтримаєте наших хлопців на передовій. Зазначалося раніше, що початкова ціна
трилогії, тобто лоту, була 1500 гривень. Ось цікаво, хто ж все ж таки зміг запропонувати найвищу суму, якою вона була, і чи цікавитеся ви, зокрема, хто ці люди, і чи говорите ви потім з ними, спілкуєтеся, дізнаєтеся про їхню історію, їх мотивацію приймати участь у такому аукціоні? Наразі я хочу ще раз підкреслити і наголосити, що трилогія не продана. Ми ще очікуємо до 20-ї години, приймаємо ставки від людей, тому говорити про переможця ще зарано, ще є час. Поки що найбільша ставка – це 5 тисяч гривень від мешканця нашої громади, але ми очікуємо, що вона може і збільшитись. Загалом це різні люди, хтось поціновувачі футболу, оскільки лоти були футбольними. Наразі, можливо, я не говорила ще з людиною, яка поставила найбільшу поки що ставку, чи він полюбляє читати і полюбляє нашу авторку Ольгу Саліпу, чи, можливо, він просто таким чином хоче задонатити і зробити свій внесок в перемогу. Будемо ще з ним спілкуватися, з тим самим переможцем, якого ми будемо визначати о 20-й годині. Пані. Але я вам скажу, що були і люди, які навіть і не забирали свої лоти, наприклад, там якісь ігрові футболки чи спеціальне приладдя футбольне, вони просто казали, що хай воно залишається в музеї спорту, ми не будемо забирати, ми просто таким чином долучились до благодійності. Такі були так само. Пані Ірино, а давайте анонсуємо у ефірі першого Подільського. Не будемо зберігати інтригу, а ви скажете, можливо, що ж буде вже за лот на 13-му благодійному аукціоні? Можна так? Можна. Ви будете зараз отримувачами ексклюзивної інформації. Наразі можу сказати такий спойлер невеличкий зробити, що новий аукціон буде стартувати завтра, 9 лютого, вранці, зі сторінки в соцмережах Facebook управління культури та туризму. І лотом буде доволі коштовна річ, яку нам так само надав благодійник. Я завтра вкажу його в тексті до допису про аукціон обов'язково, тому що ця людина сказала, що готова надавати подібні лоти і надалі. Це благодійник, мешканець нашої громади. І наразі він нам надав картину народного художника України, дуже відомого. Картині вже 22 роки. До неї є експертний висновок про її автентичність. Це картина Юрія Герца. Хочу вам сказати, що картина насправді дуже красива, дуже цікава. І я думаю, що поціновувачі мистецтва обов'язково мають бути зацікавлені. Звісно, що стартову ціну ми будемо ставити набагато нижчою за ринкову вартість подібної картини, бо наразі картини цього художника вартують приблизно від 76 тисяч гривень і набагато вище. Тому ми очікуємо, що ставки будуть доволі високими і зацікавленість в колекціонерів так само буде. Тому запрошуємо завтра обов'язково відвідати сторінку Facebook Хмельницької міської ради, а саме управління культури і туризму, і зробити свою ставку. Дуже цікаво. Думаю, це чудова нагода для усіх тих, хто хотів отримати таку картину, і отримати її, і врешті допомогти нашим військовим. Дякуємо вам, пані Ірино, за інформацію і за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. А глядачам нагадаємо, що з нами на зв'язку була Ірина Бачинська, начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради. І ми спілкувалися про благодійні аукціони.